Комунальне провадження на другому ЛКП прокуратура порушила кримінал. Йдеться про «Львівелектротранс» АТП-1. У правоохоронців виникли запитання щодо роботи паливних модулів на території АТП-1. І це при тому, що закупівля проводилася в системі «Прозоро». І за словами комунальників, це дає змогу суттєво зекономити комунальному перевізнику на закупівлі палива. Щодо справи проти «Львівелектротрансу», посадовців цього підприємства та міськради звинуватили в службовій недбалості при закупівлі трамваїв із Берліна. Правоохоронці кажуть, що технічні характеристики рогатих не відповідають існуючим у Львові маршрутним лініям та платформам зупинок.